Пофіг, хто ж ви якийсь? З тобою піде? Є
який складався лише з чотирьох побутинків, стане будинком, бо другим та найкращим класичним вищим навчальним закладом рівня України. Сподіваємося, наступні 100 років будемо разом. Це складова і ненадєвна частина історії України, яка живе, діє і творить вимогу свободи, гласності, незалежності і самостійності. Це історія становлення і розвитку якісно нової вищої освіти, що є необхідним для духовного і професійного формування особистості в умовах національно-культурного відродження, політичного та економічного суверенітету нашої держави. Минула ХДУ своїм корінням сягає до відомого в Європі Тартуського університету. Тарту – естонська назва міста, а давньоруська – Юріїв. 1 липня 1914 року при Дербському Юріївському університеті був відкритий перший в Прибалтиці учительський інститут. Першим директором Юріївського учительського інституту був Федір Степанович Страхович. Продовжувалась Перша світова війна. І у зв'язку з активним наступом Казимирської армії у серпні 1917 року постало питання про евакуацію Юріївського учительського інституту. При Юріївському інституті працювало вище початкове училище, начальником інспектором якого був Андрієв, родом із Херсону. Його пропозицію переїхати до рідного міста підтримала більшість викладачів та студентів. У листопаді 1917 року Юріївський вчительський інститут переїхав до Херсона тимчасово і залишився тут назавжди, хоча і змінив свою назву. У липні 1919 року Юріївський вчительський інститут було реорганізовано у Херсонський педагогічний інститут. У 1930 році назва була змінена на Херсонський інститут народної освіти. Було створено два факультети – професійної освіти та соціального виховання. У серпні 1933 року утворився Херсонський педагогічний інститут імені Надії Костянтинівни Крупської. З червня 1935 року заклад став державним. 3 серпня 1941 до березня 1944 року Херсонський державний педагогічний інститут імені Крупської припинив свою діяльність. Більшість студентів і викладачів зі зброєю в руках героїчно билися на фронтах війни. У березні 1944 року, після визволення Херсонщини від фашистських загарбників і утворення Херсонської області, Херсонський державний педагогічний інститут імені Крупської відновив свою роботу. У післявоєнні роки ХДПІ переважав новий період у своєму розвитку. Відкриваються нові факультети, спеціальності, збільшується кількість студентів та викладачів. Беручи до уваги постійне збільшення контингенту студентів, нестачі аудиторних і лабораторних приміщень, найближчою перспективою стало зведення нового навчально-лабораторного корпусу та нового гуртожитку. Значно зростаюча кількість студентів вимагала залучення нових викладацьких кадрів, а також розширення можливості вибору спеціальностей, появи нових кафедр та факультетів. У 1998 році Херсонський державний педагогічний інститут імені Крупської було перейменовано на Херсонський державний педагогічний університет. Пізніше з відкриттям спеціальності неосвітнього профілю виш поступово перетворився з педагогічного на класичний університет. За клопотанням вчальної ради з 2002 року університет набув нового статусу – Херсонський державний університет. Сьогодні, через 100 років, Херсонський державний університет
є багатопрофільний, науково-педагогічний і культурно-освітній центр Півдня України. Ми пам'ятаємо всіх тих, хто причетний до історії становлення нашого навчального закладу. А окремою сторінкою в книзі пам'яті записані імена людей, які в різні часи очолювали наш університет. Тревожа лишь память мою.
світової війни, брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, виконував інтернаціональний обов'язок у гарячих точках планети, відстоював європейські цінності на Майдані під час Революції Гідності, хто мужньо боронить її та охороняє її південні кордони. Голос дрожит и слезой зелень всегда.
Луганського державного університету – це тільки початок! Нашої держави, міста
Київ. Київ, вас не чутно. Суми. Чернігів. Ніжин та Переяслав Хмельницький. Обласки півночі нашої країни. Вітаю представників Центральної України. Міста Полтава, Вінниця, Дніпро, Кропивницький, Черкаси та місто Умань. Вітання представникам Півдня України. Міста Одеса, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Бердянськ, Мелітополь та місто Херсон. Представникам Сходу України, міста Харків, Маріуполь, міста Старобільськ та Сєвєродонецьк Луганської області. Особливі вітання нашим друзям, представникам Донеччини, які сьогодні перебувають в містах Вінниця та Бахмут. Обласки! Підвестися всіх учасників Олімпіади. Учасники Олімпіади Києва. Вас багато вітають в Херсонці. Дякую. А також до слова запрошується ректор Херсонського державного університету, заслужений юрист України, доктор юридичних наук, професор Стратонов Василь Миколаєвич. Дякую. Ви знаєте, на фоні такої краси, на фоні таких чарівних голосів, я трошечки, знаєте ж, в душі защеміло. Я вдячний долі, що сьогодні саме на межі сторіччя, саме в нашому навчальному закладі проводиться Олімпіада за цією спеціальністю. Я вдячний за те, що нам висловлена висока довіра. Я думаю, ми її виправдаємо, тому що у нас, ви знаєте, найкращі студенти, найкращі викладачі, це точно. Ви знаєте, я дякую вас за те, що факультет спромігся сьогодні отак яскраво, в короткій миті, показати велику епоху, епоху 100 років. Це приємно, це бере за душу, це дійсно щемить наше серце, тому що людина не має майбутнього, якщо не пам'ятає своєї історії. Ми пам'ятаємо кожного, ми пам'ятаємо всіх, і обов'язково проносимо це не тільки в своїх словах, а й в чинках, в заходах, які проводяться. І дійсно, заходів дуже багато. Але ви знаєте, от, наші студенти, вони проявляють таку креативність, таку інколи неповторюваність, що це вражає. І я думаю, що ви сьогодні отримали, от, мабуть, повну інформацію за декілька хвилин, але це ще не, це тільки початок, тому що у вас це все буде попереду. Я думаю, що будь-яка наукове зібрання, воно породжує, перш за все, дружбу, воно породжує зв'язки наукові. Звичайно, ніхто не виключає, що і любов може тут проявитись, тому що ви зібралися з усіх регіонів, і ми любимо вас всіх, ми вас всіх раді вітати. Але я знаю, що кохання воно буває навіть з першого погляду, тому все в цьому житті можливо. Мені хочеться, щоб у вас залишилось найкраще враження від нашого міста, від нашого регіону, від того закладу і від тих результатів, які ви отримаєте. Я думаю, що тут кращі з найкращих, тому що ви сьогодні являєтесь учасниками саме такої грандіозної події, саме Олімпіади, такої цікавої спеціальності, як історія. Я хочу побажати всім нам миру, злагоди, добробуту, гарних вражень, гарного спілкування. І пам'ятайте, що Хиду це дійсно пройшов шлях 100 років, але в нього ще все попереду. Дякую, гарного вам настрою. Дякую, Василь Миколаївич, запрошую вас на залу.
Мені роки минають дати, але ми знаємо наперед, завжди ми будемо пам'ятати наш рідний університет. Всі ті, хто вперше в місті Херсоні на півдні України. Від імені організаційного комітету Олімпіади я передовсім бажаю усім передсвяткового пасхального настрою, гарного спокою, душевної рівноваги для того, щоб от ці 4 дні, які ви перебуватимете і в стінах Херсонського державного університету, і на теренах Херсона залишилися якомога надзвичайні позитивні, приємні враження, пов'язані із позитивом, спокоєм, любов'ю, натхненням і бажанням повернутися до міста Херсона. Учасникам Олімпіади, я вважаю, що ви справді в четвер, сідаючи назад у потяги, в автобуси, в маршрутки, щоб перегортали в своїй пам'яті спогади і враження не лише від олімпіадних завдань з історії, всесвітньої історії України,
а щоб згадували позитивні моменти, пов'язані з містом, з факультетом психології, історії і соціології і з Херсонським державним університетом. Ми сьогодні відкриваємо Олімпіаду, але ми хочемо вірити, що ті вищі навчальні заклади, які сьогодні беруть участь в Олімпіаді, матимуть змогу і надалі знаходити моменти творчої співпраці з факультетом, з кафедрами профільними і з університетом, в якому сьогодні відбувається цей захід. Тому вам успіхів, вам натхнення і, звичайно, міцного-міцного здоров'я всім вам, нам і організаторам цієї конференції. Олімпіада! Ми знаємо, народ наш прекрасний, відродить, збудує державу. У світі одна Україна, пишаємось нею по праву. Зустрічайте вокально-інструментальний квартет факультету психології, історії та соціології. Художній керівник Андрій Швець. Заступник голови журі, кандидат історичної
історичних наук, доцент міста Запоріжжя. Конник Олександр Олександрович, доктор історичних наук, професор міста Херсон. Примашина Ігор Іванович, кандидат історичних наук, професор міста Умань. Викаренко Галина Миколаївна, кандидат історичних наук, доцент міста Херсон. Салата Оксана Олексіївна, доктор історичних наук, професор міста Київ. Сосоро Віктор Дмитрович, доктор історичних наук, професор міста Херсон. Цибуленко Геннадій Володимирович, кандидат історичних наук, доцент міста Херсон. Олечурів Жирів, Тельбак Віталій Васильович, доктор історичних наук, професор міста Дрогович. Ваші оплески. Шановні друзі, до вашої уваги показовий виступ Херсонської козацької почесної варти, до складу якого входять студенти факультету психології, історії та соціології. Ми лицарські хрест, моя
освіти і науки. Просвітлий, рідний наш духовний дім. Тобі в тебе долі наші руки. У тебе віри серце хвали.
ансамбль факультету і художній керівник Андрій Швець. Нам, молодим, відкрите майбуття. Простелені до щастя всі дороги. Тож обираймо ту, що до знання веде шляхом освіти й перемоги. Зустрічайте на сцені студенти факультету Анастасія Кривошеєва та Сергій Козак. Сергію Козаку та Антону Бислаю. Никаких чудес.
придется по-другому быть не может, нет. Она ведь придает моему полу на все. Мы столько с ней видали, прошли мы поскатали. Мы из одного металла свои брат проедали. Я буду ждать, я не съезжу в свою пенелопу. Не важно, сколько я люблю вас, значит нет и снова. Она вернется в Европе, где она растет. Она вернется, и как закопаться завести. Студентське покоління молоде.
надії, молоді, навчанні і труді утверджуємо як пріоритет. До справ і перемог благословляє Бог Херсонський державний університет. Thank you.
цей день настав. Ми рік готувалися до цієї події. І була виконана величезна робота. Ви бачили, що задіяні в цій роботі були всі, хто працює в нашому університеті і на нашому факультеті. Спасибі вам, Василю Миколаєвичу, за те, що ви зрозуміли ідею нашу про те, що відкриттям цього заходу ми, Олімпіади, ми повинні показати, що сторічний вуз є найкращим на півдні України. Бо ми і так це відчуваємо. І я хочу, щоб всі присутні в цьому залі також це відчули. Я сподіваюся, нам це вдалося. Я вдячна вам, Сергію Аркадійовичу, за те, що ви дослухалися до того, що нам хочеться, як нам бачиться. І, можливо, вам це не подобалося, але все-таки вийшли нам на зустріч і погоджувалися з тим, що хотілося нам зробити. І щоб працювала Олімпіада, щоб комфортно було нашим гостям-студентам, щоб комфортно було нашим гостям, шановним членам журі. Я хочу сьогодні назвати ще трьох людей. По-перше, це Сергій Володимирович Кузнєцов, це проректор соціально-гуманітарної роботи, який допомагав парадою, творчими якимись речами. Дуже хочу подякувати Вірі Миколаївні, це проректор з адміністративно-господарської частини. У нас були тільки Віта, Віра Миколаївна, дякую вам. Ви багато зробили з того, щоб стало краще, затишніше. І ще хочу двох людей назвати. Це голова профкому студентів нашого університету Олександра Писарь, будь ласка. У нас є голова студентського парламенту. Сьогодні вона тут, але я ще з нею особисто не знайома, тому що допомагав нам Михайло. Я не знаю, він є в залі чи немає. Це наш голова студентського парламенту, я не бачу, але хочу, щоб ми йому подякували. Бо світло, оце красиве світло в залі, це завдяки студентському парламенту. Ми дякуємо вам. Дякую всім нашим студентам за те, що прийнялися цією ідеєю проведення такого великого, хорошого і, сподіваюся, корисного заходу. Отже, ми виконали величезну роботу, і у нас вже немає підстав для того, щоб не починати Олімпіаду. Тож, другий етап Всеукраїнської студентської Олімпіади з історії оголошується відкритим. Step Herson.
Херсонська і Буковина, батько наш старий Дніпро.